Учні загальноосвітньої школи у селі Патюти Козелецького району мерзнуть на уроках. Температура повітря у класах школи – плюс 10 градусів, у коридорах – плюс 4. Діти навчаються, у верхньому одязі кладуть подушки на холодні стільці та діляться. Якби не обігрівачі, перебувати в школі було б взагалі неможливо. В курточках дети удобно. Вот, например, в английском классе вообще. Хорошо, что обогреватель есть. Похолоднішало в Патютинській школі, в якій навчається 48 дітей через те, що 1 лютого в ній закінчилося вугілля. І відтоді вона опалюється дровами в економному режимі. Батьки учнів розповіли, проблема з вугіллям у їхній школі повторюється кожного року. Та найбільше їх турбує те, що через низьку температуру хворіють діти. Сидять у холоді і мерзнуть, а потім починають боліти і починаєш їх лічити. У відділі освіти Козелецької райдержадміністрації директору школи повідомили, що проблеми з опаленням пов'язані із відсутністю вугілля на складі. І нібито завезуть його до школи тільки через тиждень, а саме 10 лютого. Як мене запевнив виконуючий обов'язки начальника відділу освіти Ткаченко Володимир Васильович, да, на наступному тижні буде якраз. От, проблема, як він мені пояснив, полягала в тому, що його просто не було в наявності. Тобто кошти відділу освіти є, вони перераховані, але, на жаль, ще поки що не підвезено на склад. Інформація від відділу освіти обурила батьків та голову сільської ради. На їх думку, влада просто не думає про здоров'я їхніх дітей. Від того їм вкотре доводиться самостійно знаходити паливо для обігріву школи. Ми на призволяще. Ми нікому не потрібні, абсолютно. Діти сидять у курточках, ці бідні люди, які залишилися в цьому селі. Будемо їхати знову батьки по дрова, шукати десь поза селом, збирати, те, що безплатне, щоб дотягнути до 10 лютого. І така проблема кожен год з топливом. Діти мерзнуть. Будемо складатися. Будемо скидатися на грошима, бензин, на, масло. Да, на бензин, щоб попиляти їх потім. Не топить, це така в нас проблема. Дізнавшись 3 лютого про проблему Патютинської школи, народний депутат з фракції «Батьківщина» Валерій Дубіль у цей же день зустрівся із батьками учнів та взяв питання опалення навчального закладу під особистий контроль. У мене питання сьогодні до влади, як під час навчального процесу в школі закінчилось вугілля, нема чим топити. Зрозуміло, що я зробив не один дзвінок. Я перезвонив в обласну державну адміністрацію, я перезвонив в районну адміністрацію. Зрозуміло, що я сказав їм те, що про це все думаю, сказав за проблематику. І в районній адміністрації сказав, що у вас є буквально там лічені там години для того, щоб ви це питання вирішили. І буду контролювати це питання. За словами батьків учнів, за 10 днів, в які вони планують опалювати школу дровами, їхній навчальний заклад витратив би вугілля на більш ніж 16 тисяч гривень. Люди впевнені, влада ці гроші їм не компенсує, але вірять, що незабаром їхні діти навчатимуться у школі із задоволенням та більше не думатимуть про те, як зігрітися.